дивимось на процент заряду і заводимо генератор, якщо менше 20. Для великого генератора треба перевірити оцей переключатель і убедитися, що стоїть на ген 50, якщо використовувати великий. Спочатку дивимося, щоб виключений був автомат тут внизу. І такий самий автомат виключаємо. Виключаємо автомати. Обидва. Потім переводимо з мережі на генератор. Автомат завжди це розмикаємо, щоб не було тут іскри. Хоч це ж може вас трансформатора йти, може від генератора йти. Так. Включаємо зажигання. І ждемо якесь время, да? Ну, він прошивку показав і все, і можна заводити. Якщо буде мало топлива, він буде пищати, і тут освітитиметься лампочка. І буде показано, кількість топлива буде зразу. Менше 20%, по-моєму. Так, заводимо. Тепер не включаємо автомати. Спочатку це або то, або наоборот, різниці нема. Все, пішло. Відключення генератора починаємо в обратній послідовності. Спочатку виключаємо автомат на стояку. Єсть. Тепер включаємо автомат на генераторі і нажимаємо красну кнопку. І відключаємо зажигання. Треба ще переключити трьохполюсний виключатель на мережу. І подати опять же. І включити автомат. А тепер уже все.